Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. Хвиля протестів проти законопроекту про ринок землі прокотилась всією Україною. У Харкові хочуть притягнути до відповідальності господаря бійцівських собак, які нещодавно напали на лабрадора. Які новації з 2020 року очікують на продавців пального, тютюну та алкоголю? Хвиля протестів проти законопроекту про ринок землі прокотилась всією Україною. Протестуючі перекривають дороги, намагаючись привернути увагу влади. Детальніше в сюжеті. Трасу Київ-Харків сьогодні вранці перекрили протестуючі. Люди вийшли з плакатами в руках і твердим переконанням, що зняття мораторію на продаж землі не принесе нічого хорошого для України. Я 20 лет проработал в этом бизнесе. Я построил свой бизнес. Я его начинал с нуля, когда земля стояла бурьянами. Когда эта рентабельность сельского хозяйства была низкая и убыточная. И я 20 лет строил этот бизнес и теперь должен все отдать и искать себе новый смысл для существования. Мені такий ринок не нужен. Напередодні протестуючі, серед яких був і фермер Іван Биков, виступили на дорозі Тумою в Харків. Зібралися представники громадських організацій, політичні партії та підприємці. Стане низькорентабельним або нерентабельним взагалі. На своїх майже 60 гектарах землі Іван вирощує технічні культури. Цього року, розповідає, сяв без добрив і відмовився від купівлі сіялки, яку мав намір придбати давно. І він не один такий, запевняє чоловік, адже в планах тепер одне – купівля землі. Тож після оголошення про намір прийняти закон, першими почали страждати виробництва хімічних добрив і сільськогосподарської техніки, запевняє аграрій. Агропромисловий комплекс України 10% в год давав прирост. На сегодняшний день, вот они только объявили этот рынок земли, и за три месяца после этих объявлений мы видим спад порядка 7-8% в агропромышленном комплексе, несмотря на то, что в этом году в Украине очень большой урожай. Агропромисловий комплекс України сьогодні розвивається дуже динамічно. Продаж земель веде за собою спад економіки, говорить Іван Биков. На його думку, наразі в державі у земельних питаннях не потрібно робити нічого нового, а тільки розвивати кооперацію. І кооперацію в першу чергу между средним хозяйством и домогосподарством, между маленьким хозяйством и домогосподарством, между крупным хозяйством и домогосподарством. То есть такая кооперация, которая позволит легализировать частный сектор, а он у нас сейчас ушел в тень, и перевести его на новые технологичные рейсы. Паралельно з Харковом люди протестували проти відкриття ринку землі і у Києві під офісом президента. Люди за безцінок продадуть землю, хтось її скупить, а що буде потім, це буде потім. Хтось утримається, а хтось уйде з цього ринку і уйде наш отечественний производитель. А зайде іноземний, який має свободні, доступні гроші. Фермер не вбачає майбутнього у намірі продавати землю і тим більше, каже, навколо такої ініціативи навряд чи згуртуються люди. Олена Балученко, Віктор Сєріков, вечірні новини. Онкологія – хвороба, що з кожним роком вражає все більше людей. Рання діагностика раку – один із найважливіших аспектів у можливості повністю позбутися хвороби та зберегти життя. У Харківському центрі онкології побувала наша знімальна група. Зі страшною онкохворобою Богдан зіштовхнувся у 2017 році. Тоді у чоловіка виявили злоякісну пухлину. А отак жив, як усі живуть, не особливо. Ну, я вже знав дещо про якісь там прояви, тому що в мене виразка була 12-палої кішки, і, власне, я побачив кровотечу. Я її ні з чим з таким не зв'язував, зв'язував із своїми оцими такими проблемами. Після обстежень стало зрозуміло, що це колоректальний рак. Тоді Богдана прооперували. Але два роки по тому, після планових обстежень, пухлина з'явилась знов. Так чоловік, який живе та працює у місті Рівному, потрапив до Харківського онкоцентру, де є профільне хірургічне відділення. Мені сказали, що тут дуже хороші спеціалісти в Харкові.
якщо треба їхати сюди. Лікарі наголошують, якщо є генетична обтяженість і якщо ваші рідні страждали на рак, це є приводом, щоб звернутися до онколога. Наразі існують генетичні тести, які можуть розрахувати ризики. Також радять жінкам після 40 років щорічно проходити мамографію – це рентгенівське обстеження молочних залоз. Слід зазначити, що деякі віруси також можуть викликати пухлини. Если говорить, например, о раке развития шейки матки, то вот вирус папилломы человека является тем фактором, который достоверно увеличивает риск развития этого рака. И как раз вот применение вакцины против вируса папилломы человека является профилактикой развития рака шейки матки. Это очень важный момент. И на самом деле для того, чтобы побороться с этой нозологией, вот эта вот вакцина является, наверное, идеальным вариантом. Денис Скорий розповів про саме розповсюдження онкозахворювання у Харківській області. На первое место вышел колоректальный рак. Это рак прямой и ободочной кишки. Это тот вид рака, который можно хорошо профилактировать. То есть есть методы диагностики, которые позволяют выявить заболевания на стадии доброкачественных образований. Як підкреслюють спеціалісти, найважливіше діагностувати пухлини на ранніх стадіях. Для цього треба вчасно проходити обстеження. В отношении профилактики вообще онкологических заболеваний здесь есть такие, в общем-то, общие рекомендации, которые говорят о том, что чрезмерное употребление алкоголя увеличивает риск развития рака прямой ободочной кишки. Излишний вес является также фактором риска развития онкологических заболеваний. Часто люди звертаються на пізних стадіях хвороби, коли радикальні методи лікування вже недопустимі. Часто звертаються люди з жовтухою. Це перший симптом, звичайно, патології поджелудочної залози. З опухолями печені звертаються в основному на пізніх стадіях. У Харківському центрі онкології є 7 профільних відділень, деякі з них унікальні в Україні. За рік в стаціонарі лікуються біля 19 тисяч пацієнтів та біля 80 тисяч звертаються до поліклініки. Доступні медикаменти, які закупає держава, вони є у відкритому доступі. Будь-який людина, він може зайти, наприклад, на сайт онкоцентру або на сайт, який називається «Е-лік», вибрати учреждення, Харьковский областной центр онкологии. Вот. И посмотреть препараты, которые у нас есть в наличии. Богдан Прищепа чекає на одужання. Він вірить, що вижити допомагає віра та професіоналізм медиків. Також чоловік підкреслює, треба вчасно проходити медобстеження. Дуже задоволений, що приїхав сюди, побачив цей молодий колектив лікарів, таких, скажімо, одержимих своєю роботою. І ця молодість, вона завжди якось підбадьорює, знаєте. І от мені зробили операцію, зараз вже, так сказати, процес виздоровлення йде досить активно, і мене будуть виписувати, я можу тільки подякувати. Нагадаємо, що в Харкові будують новий сучасний онкоцентр. Рівень лікування та діагностики у цьому центрі має стати одним з найбільш прогресивних у нашій країні. Марія Зайцева, Віктор Сєріков, Вечірні новини. У Харкові хочуть притягнути до відповідальності господаря бійцівських собак, які нещодавно напали на лабрадора. Шокуючий випадок стався минулого тижня. Подробиці дізнавались наші кореспонденти. Отсюда вошли, и отсюда выбежали вот две собаки. Хозяин шел за собаками, собаки были впереди. И получается, первая собака, она выбежала и схватила Рона. Вікторія розповідає, як тиждень тому приблизно о 10-й годині вечора поверталась із прогулянки разом з подругою та її лабрадором, який йшов поруч на повідку. Раптом з темної арки вибігла пара собак бійцівської породи. Одна з них одразу вчепилася в голову лабрадора. За голову, за глаз, як попало, як от схватив, почали йому рвати голову, тобто... Естественно, мы все испугались, мы не поняли, в чем дело. Мы ожидали, что хозяин как-то повлияет, что какие-то команды будут звучать и собака отпустит. Ничего не происходило, собака вообще не слушается, никак не реагировала. Хозяин не мог ее оттащить, он и за лапы ее тащил, за задние, и там и фу, и брос, и никак собака не реагировала.
Невідомо, чим би все закінчилось, якби на допомогу не прийшли сторонні люди. Власник собак при цьому надавав їм специфічні поради. Прибіжали ребята, які були тут в сквері, вони гуляли, там була компанія велика, вони нам допомогли, вони нам дуже допомогли. Хазяїн сказав, там навіть на відео, по-моєму, фраза така навіть є, що братанчик вдихала, дай йому, ну, собаки цієї. Звісно, перший раз він його ударив, ніякої реакції не було, другий раз ударив, собака все одно схватилась так, що Рон просто від болі, ну, віжав, тому що вона ж, ну, рве. Третій раз, він, звісно, коли йому вже ударив третій раз, в живот собака тоді відпустила. Через 7 днів постраждали від нападу 11-річний Рон майже оговтався. Ветлікарям вдалося зберегти собаці око, яке постраждало від укусів. Загоюється рана на голові. Пес привітно і радісно реагує на увагу з боку сторонніх людей. А от його власниця Наталія докладає чимало зусиль, аби подолати хвилювання, згадуючи про пережите. Вырвали буквально, ну, из пасти, в прямом смысле слова. Собака получила повреждения сильные, ему были наложены швы на область головы и повреждения глаза. Но, слава богу, сделали обследование, глаза сохранили зрительную способность, но повреждено веко глаза, і до сих пор ще ми перебуваємо на лікуванні. Одразу після нападу Наталія викликала на місце події поліцію. Патрульні приїхали та протокол не склали, оскільки чоловік, чиї собаки напали на пса жінки, з місця події втік. Того ж дня Наталія написала заяву до Холодногірського райвідділу поліції. За тиждень прийшла, аби дізнатися, як просувається справа. Адже, за її словами, чоловік, наче не було й нічого, продовжив гуляти з собаками, ігноруючи всі правила поводження із тваринами у громадських місцях. Мы подходили, записывались. Мы еще успели. Мы не записывали, записи нет. Это до 6. Того ж вечора до райвідділу прийшов і власник собак-нападників Максим. Нібито на виклик дільничного для з'ясування обставин. З журналістами Максим спілкуватися не налаштований. Я інвалід, я маю право не спілкуватися з вами. Все зрозуміло? Мені зараз предстоїть розмова з нашими захисниками. Та зрештою погоджується розповісти власну версію події. Вони зустрілися на виході з арки. Таке відчуття, як будто в 12 годин ночі, там половину 12-го мене хтось чекав. Понимаєте? Собака ходить на морднике все время. Единственный мой недостаток – это то, что я без поводка с ними ходил. Ну, это уже в прошлом. Адекватные, воспитанные, как в цирке, знаете, танцуют на задних лапках, дают лапки, крутятся, катаются, ползают, различные команды умеют. Чоловік переконаний, що його собаки виховані та адекватні, бо не виявляли агресії стосовно сторонніх людей, зокрема тих, які боронили лабрадора. Сам власник, нагадаємо, попередити та зупинити напад не зміг. Проте, за словами очевидців, радив іншим бити свого ж пса у живіт, аби той розтиснув щелепи. Ймовірно, що саме такі специфічні методи виховання, а також ігнорування правил вигулу у громадських місцях і спровокували у собак агресію. Отже, у даному випадку йдеться не тільки про жорстоке поводження щодо потерпілого лабрадора, а й неналежний догляд за самими псами-нападниками. Действия этого мужчины подпадают под 154-ю статью, часть 2. Что, да, это неправильное содержание животных, и итогом этого всего должен быть штраф и также последующее изъятие животных у владельца, поскольку он их неправильно содержит, он нарушает правила выгула животных, животные нигде не зарегистрированы. Также, как говорят очевидцы, вот буквально на днях они видели все этого же мужчину, он также гуляет з цими собаками, не на привязі, вони бігають самі, як хочуть, де хочуть. Всі крапки над «і» зрештою розставить слідство та суд. Складено адміністративний матеріал за статтею 154, статтею, частиною 2. Та, згідно 221 статті, направлено до розгляду в Ленінський районний суд. Також громадянином, власникам цих собак, дільничим офіцерам поліції була проведена профілактична бесіда. Та покарання невідповідального власника псів і навіть відшкодування ним витрат на лікування постраждалого лабрадора не стане повною сатисфакцією для Наталії. Адже не вирішить проблеми в цілому та не надасть гарантій безпеки ні їй, ні її псу, ні іншим мешканцям міста. Мені страшно за себе, і за дитину, за кожного дитину, який, не дай Бог, може
просто быть следующим в этой ситуации. Ольга Шевченко, Оксана Кириченко, Євген Серіков, Вечірні новини. Двоє людей загинули минулого понеділка на дорогах Харківщини. Так, на автодорозі Київ-Харків-Довжанський неподалік села Шарівка водій автомобіля Audi не впорався з керуванням і допустив наїзд на жінку. Вона знаходилася на узбіччі дороги разом зі своїм чоловіком, який міняв колесо на своїй автівці. Жінка померла дорогою до лікарні. Того ж вечора на вулиці Клочківській водій автомобіля Volkswagen збив чоловіка, який переходив дорогу у невстановленому місці. В результаті аварії пішохід отримав несумісні з життям травми. В обох випадках відкриті кримінальні провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання у вигляді тюремного ув'язнення на строк від 3 до 8 років. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові родина отруїлась у власній квартирі чадним газом. З Харкова відкриються нові рейси до Грузії, Болгарії та Ізраїлю. На Харківщині правоохоронці викрили схему незаконного переміщення товарів до Російської Федерації. Оперативники Східного регіонального управління Держприкордонслужби встановили, що група громадян Росії, попередньо жителі Білгорода, організувала у Харкові так званий логістичний центр. Зловмисники приймали замовлення на доставку товарів поза митним контролем через українсько-російський кордон. Товари надходили з різних куточків України. Росіяни на складах у Харкові фасували та зберігали товар, який згодом передавався особам, що незаконно переміщували його через кордон до Росії. В подальшому контрабанда вже на території Російської Федерації доставлялася кінцевим отримувачам, переважно поштовими компаніями-перевізниками. Днями правоохоронці провели низку обшуків на територіях складських приміщень і в помешканнях, де перебувала контрабанда. Під час обшуків правоохоронці виявили поштові приватні пересилання об'ємною вагою понад 6 тисяч кілограмів. Це одяг, взуття, рибальські приладдя, біжутерія, косметика, годинники, приладдя для паління тютюну, а також волоські горіхи, паливно-мастильні матеріали, комп'ютерна техніка. За попередньою оцінкою, загальна вартість вилученого товару може сягати понад 10 мільйонів гривень. Правоохоронці встановлюють усі обставини справи. Двоє загиблих та вагітна жінка у тяжкому стані. У Харкові родина отруїлась у власній квартирі чадним газом. Подробиці знає Юлія Котолевська. Шевченківський район міста – звичайний багатоквартирний будинок. Нічого тут не віщувало біди. Та вчора сюди з'їхались всі служби екстреної допомоги. У квартирі, де жила молода родина, стався витік газу. Трагедія сталася напередодні ввечері ось у цьому будинку у квартирі на другому поверсі. Коли господар у селі зрозумів, що йому зле, він встиг зателефонувати своєму кому та попросив про допомогу. Коли чоловік прибув до оселі, двері квартири були зачинені зсередини, а на дзвінки ніхто не відповідав. Тоді він викликав рятувальників та поліцію. Наші співробітники встановили драбину на другий поверх. Вони через вікно побачили, що в одній з кімнат там є чоловік, він знаходиться біля вікна. Зайшли через балкон в цю квартиру, була одразу ж відкрита вхідна двір, туди зайшли також представники, ще наші співробітники, а також представники поліції. В одній кімнаті знаходився чоловік, в іншій кімнаті знаходилась вагітна жінка, а також дитина. У квартирі стояв їдкий запах чадного газу. Коли приїхали медики, 35-річний чоловік та його дворічний син вже померли. А от жінка була без свідомості, але з ознаками життя. Її одразу госпіталізували до лікарні. Маму там, вроді би, в квартирі питалися реанімувати. У них все вийшло, винесли скорою і угнали. А Ванечку з Сережею питалися тут, уже на свіжому повітрі, нічого у них не вийшло. Я можу сказати тільки одне – хороша сім'я.
нормальные, никаких шума из их квартиры ни разу не слышал. Ну, дружелюбные, всегда здоровые, всегда спрашиваем, как здоровье, как дела, как... Попередня причина трагедії – несправність газової колонки. І як наслідок – отруєння людей чадним газом. Цю подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 115 пункт 1 пункт 2 з приміткою «Нещасний випадок». Перевірка буде вестися, слідство встановлює всі обставини. Далі буде вже зрозуміліше. Єдина виживша вагітна жінка, якій 29 років, наразі знаходиться у токсикологічному відділенні міської лікарні. Її стан оцінюють як важкий. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини. П'ять років за ґратами проводив терорист, який намагався здійснити теракт на Харківщині. Такий вирок виніс Лузівський районний суд Харківської області. Чоловік намагався підірвати ємкості з хлором на комплексі водопідготовки «Дніпро» комунального підприємства «Харківводоканал», що розташований у Краснопавлівці Лузівського району. Нагадаємо, на гарячому мешканця Харківської області, який готував теракт, затримали у червні співробітники СБУ під процесуальним керівництвом прокуратури області. Під час судового розгляду обвинувачений у повному обсязі визнав свою провину у скоєнні закінченого замаху на вчинення терористичного акту. Суд виніс вирок, яким вказаного громадянина засуджено до 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Авіакомпанія SkyUp Airlines відкриє нові рейси з Харкова до Грузії, Болгарії та Ізраїлю. Про це повідомляється на сторінці компанії у Facebook. Так, з 29 березня по 24 жовтня будуть виконуватися рейси Харків-Тбілісі-Харків. Польоти здійснюватимуть по четвергах і неділях. Також на вказаний період відкриються перельоти Харків-Тель-Авів-Харків по четвергах і неділях. Рейси Харків-Батумі-Харків літатимуть по вівторках і п'ятницях з 29 травня по 2 жовтня. Рейси Харків-Бургас-Харків будуть виконуватися по вівторках з 2 червня по 8 вересня. Відповідно, всі ці рейси виконуватимуться вже у 2020 році. Волонтерська організація «Олені Святого Миколая» вже з завтрашнього дня вирушає до зони операції Об'єднаних сил, де на них чекають майже 1500 дітей, які написали листи Миколаю про свої мрії. Про історію цих дітей і про небайдужих людей – далі в репортажі вечірніх новин. Я навчаюся у 5 класі. Подаруй мені, будь ласка, на своє свято боксерську грушу та рукавички. Вже є. Ці. Якщо можна, подаруй моїй сестричці триколісний велосипед і повтора руку, і вона швидко бігає. Дякую тобі, Миколаю, що ти є, і є твоє чудове. Таких листів наразі у волонтерів майже 1500. Їх надіслали діти з зони, де проводиться операція Об'єднаних сил. Писали власноруч. Все по-чесному, говорять жінки у спецформі «Оленів Миколая». Жартують, що так насправді відчувають свято. З початком військових дій на Донбасі харківські волонтери постійно возять все необхідне до зони проведення операції Об'єднаних сил. Їжу, ліки, одяг. Згодом вирішили приділити увагу кожній дитині. Возникла такая идея сделать адресные подарки для детей, которые живут на линии разграничения. Мы думали, что это будет 300, 400 детей, и мы соберем это быстренько, приедем, проведем праздник, раздадим подарки, все будет хорошо и просто. Но их с самого начала у нас было 1200. В листах діти вказують, що саме вони хочуть отримати. І благодійники купують конкретні речі – іграшки, солодощі, самокати, роліки, велосипеди та багато чого іншого. Любі дитячі каракулі важніше, ніж красиве сочинення, яке мама напише та ошибки вичитає. Різне просять. Они попросили мобильные телефоны, но мы сказали, что у нас китайская фабрика сломалась. Но они, правда, нужны. Потому что родители по 6 месяцев не получают зарплату. Мы приезжаем, ездим по Луганской области, всюду праздник у нас. Дети прибегают и говорят, мама наконец получила зарплату за 3 месяца, у нас в доме конфеты. Ну это конец света просто. Ці комнати наразі завалені подарунками, що поїдуть за конкретними адресами. А смаколики отримають безліч дітей зони ООС. Вже завтра волонтери відправляються у подорож по Луганській та Донецькій областям, в зону розмежування. Пише мама одна
ви нашим дітям 2 роки поспіль дарили подарунки. І ми цього року теж хочемо подарувати комусь подарунки. Ми обрали ось 4 дитинки і прислали нам подарунки. І шоколадки, і все, що діти замовляли, там машинка на пульті була, кукла, якась конструктор, робот, щось таке. Ми були дуже тронуті. Втім, звісно, самотужки неможливо створити таке свято для дітей. Тож допомагають купити всі ці подарунки комерційні організації та окремі небайдужі люди. Сама дорога на Донбас виходить важкою та коштовною. Так, приміром, паливна компанія «Санойл», яка має автозаправочні станції в Київській, Сумській, Одеській, Дніпропетровській, Закарпатській, Хмельницькій, Миколаївській, Херсонській та Харківській областях, заправили автівки оленів Святого Миколая, щоб ті змогли дістатися до кожної домівки в зоні ООС, де на них чекають діти. Допомагати легко, говорять волонтери. Просто потрібно згадати, як ви колись в дитинстві писали листи Діду Морозу або Святому Миколаю. Анна Почапська, Віктор Сєріков. Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у місті та області. У Харкові завтра хмарно з проясненнями, а стовпчик термометра покаже 6 градусів вище нуля. А ми бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Це були вечірні новини. Завтра ми розкажемо про події, що змінюють нас. Побачимось.